На Одещині за добу виявили 312 випадків COVID-19, з них 12 дітей та 11 медичних працівників. Від ускладнень хвороби, за даними Міністерства охорони здоров'я, померло 6 людей. У той же час побороти недугу змогли 677 жителів регіону. Крім того, триває вакцинальна кампанія. Першу дозу вакцини напередодні отримали 1902 мешканці в області, другу – 2916, а бустерне щеплення зробили 30 осіб. Лікарі наголошують, що невакциновані літні люди та пацієнти з супутніми захворюваннями найбільше вразливі до нового штаму «Омікрон». Перший випадок зараження цим штамом підтвердили в Одесі 10 січня цього року.